Моите повърнато депутати опослира и посети и ти го превзели. Прошу да стане. Добре, господин Николаевне. Много повърка Маркутко позорно се не вредае за нашето стане. Я кажу на нашу фракцию, что мы против принятого решения, потому что результаты будут вечными сегодня. Я уверен в том, что замены кадры, которые сегодня намагаются сделать в этом зале большинство, приведут до подальшего розгляду в работе областной рады. Мы также проходили на один раз, поэтому право на холоде у справа Бюденькому або Пісоцькому. Справа в том, что мы сегодня спускаемся до того уровня выяснения відносин між фракцією, який, як то кажуть, ниже чергового плинтуса. И тому закликаю тих людей, які в цьому залі сидять для не скликання. В тому числі і вас, Олександр Григорович, як великого авторитета. Ще раз подумать перед тим, як йти і приймати рішення за чи проти голосувати щодо цього питання. Якщо ми такі патріоти Полтавщини і на кожному кроці кажемо про те, що ми за об'єднання, за спільні дії, а потім розслабовуємо посади голів комісії, я вже не кажу про президію обласної ради, то це просто так сьогодні дуже низько, і я б не рекомендував цим шляхом іти. Тому закликаю зайнятися чим більш серйозним, а не розподілом портфелів. Так склалося, давайте пройдемо шлях, давайте шукати, як об'єднатися навколо якихось рішень, а не навколо, так скажемо, посад у цій президії. Дякую.